Непомітний, легкий, маневрений гусеничний бронетранспортер британської армії FV-103 «Спартан». Майже 500 одиниць цих БТР були на озброєнні в британських збройних силах після того, як їх прийняли 1978 року. Нині їх замінюють новіші транспортні засоби. Фахівці називають FV-103 «Спартан» броньованим таксі для доставки на фронт. У британській армії цей БТР був призначений для транспортування невеликих спеціалізованих груп розвідників, стрільців-зенітників, мінометників, саперів тощо. «Спартани» мають високу мобільність та доволі компактні габарити – приблизно 3 на 5 метрів. Водночас перевозити можуть до 7 осіб, троє з яких – члени екіпажу. Крім цього, для FV-103 «Спартан» подолання водних перешкод не є проблемою. «Спартани» призначені для розвідки та підтримки піхоти, саме тому вони малопомітні та мають низький силует. Ці гусеничні броньовики дуже швидкі. По трасі вони можуть досягти швидкості понад 90 км за годину. БТР озброєний одним кулеметом L-37А1 калібру 7,62 мм і може мати 4 диморозрядники для маскування з кожного боку. Боєкомплект – 3 тисячі набоїв. «Спартан» має бойову вагу майже 11 тонн. Ззовні модель майже не відрізняється від ще одного БТР «Страйкер». Головна особливість – відсутність ракетної установки, на заміну встановлений кулемет. Бронетранспортер «Спартан» має легкий і водночас міцний зварний алюмінієвий корпус із товщиною до 60 мм. Лобові деталі тримають бронебійні кулі калібру 14,5 мм із відстані 200 метрів. А борт і корма захищають екіпаж від вогню стрілецької зброї та уламків снарядів і мін малого калібру. Головно в умовах цієї війни – війни артилерії – кількість та важкість поранень ще й залежить від техніки, на якій відбувається штурм чи евакуація. Тож швидкість та маневреність «Спартанів», а ще прохідність фактично по болоту, дасть змогу чим швидше як доправити, так і вивести із поля бою бійців. БТРи можуть проїжджати окопи до 2 метрів завширшки, долати перешкоди розміром до 0,5 метра заввишки та занурюватися у воду на глибину до 1 метра. Існує також протитанковий варіант «Спартан» під назвою FV-120 «Спартан MCT». Ця машина має двомісну башту та дві протитанкові легкі піхотні ракети «Мілан» на стартових позиціях, а ще 11 можна перевозити усередині. Цієї модифікації поки що на українському фронті не помітили, на відміну від інших варіантів сімейства цих бойових броньованих машин. Так, зокрема, на озброєнні України завдяки допомозі країн-партнерок та наших волонтерських фондів уже є машини швидкої допомоги «Семерітан», броньовані командні машини «Султан» та броньовані евакуаційні машини «Самсон».